Це було дійсно важливе питання, і хто більше всіх кричав, що нам потрібно регулювати поняття тарифів, і хто більше всіх кричить, що нам треба обмежити якимось чином вплив президента, так от якраз таки сьогодні голосів і не дали. І мені дуже прикро, що сьогоднішній цей закон був провалений. От. А з приводу попередніх тез, що хтось там не дає блокувати трибуну. Трибуну, будь ласка, блокуйте, а не дають блокувати президію. Ви подивіться, скільки законопроєктів ми зробили законами за цей тиждень, проголосувавши в парламенті, включаючи навіть те, що хоч можемо упізнати наших хлопців по ДНК. Я вже там не хочу вже говорити за інші законопроекти, які були важливі. Але я вам скажу, бійці, які попідписували контракти в 2014 році, вже по 2 роки служать. І закон, який ми проголосували в парламенті в цілому, дає можливість переписати ці контракти.